спеціальність у нас автомобільний транспорт. Да. Да. Можна отримати бакалавра, а можна далі ще отримати магістра. Ага. Бакалавра це 4 роки вчитися, на магістра ще потім 1,5 року. Оце це про нашу спеціальність. Ага, добре, візьмі з собою. Значить, до нас можна як після школи поступати, можна після технікуму, після коледжу. Після школи треба ж ЗНО. Да, ЗНО. Українська мова, література. Да. Другий – математика, третій – або фізика, або іноземна. Відзавтра приймальні комісії у вищих навчальних закладах почнуть прийом заяв та документів від вступників. 13 серпня в Україні офіційно стартує вступна кампанія. Цьогоріч карантинні обмеження внесли свої корективи. Абітурієнти мали до сьогодні, 12 серпня, зареєструвати електронні кабінети для вступу. Також до 12 серпня тривали творчі конкурси та вступні іспити для пільгових категорій вступників. В Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського наповну кипить робота. З 13 серпня по 22 серпня починається вже подача електронних заяв. Вони саме приходять до нас, до університету, ми їм допомагаємо формувати електронний кабінет і подавати електронні заяви. Що стосується вступників після технікуму, це ті, що мають дипломи молодшого спеціаліста, вони в період з 13 по 22 мають особисто прийти і подати в паперовому вигляді свої документи. І почалось з 5 серпня, у нас почався прийом заяв за рівнем магістра. В приймальній комісії і на сайті КРНУ є вся необхідна інформація щодо навчальних факультетів. Можна прийти особисто та уточнити необхідні дані. На стендах і у консультантів ви отримаєте вичерпну інформацію. Заяву на вступ можна написати і онлайн. За останні роки, як у нас працює програма для вступу після школи, вони можуть подати в електронному варіанті всі заяви, але документи раніше вони переносили в паперовому вигляді. В цьому році міністерство дало можливість, що студенти чи абітурієнти в подальшому можуть, вже якщо їм випаде бюджетне місце, вони можуть за допомогою пошти надіслати оригінал документів до нас на приймальної комісії. Марія вступає до магістратури, документи подає на кілька спеціальностей. Я йду на магістратуру. На даний час розпочата приймальна комісія. Я здала в електронному виді. В письмовому виді також подала на дві спеціальності. Можна на бюджет подати на 5 спеціальностей, на даний момент подала на 3 спеціальності. Все дуже швидко, документів небагато. Кожну спеціальність потрібно скласти ЄВІВЦ, це вступні випробувальні іспити. Вони будуть в окремий день, тобто ви можете на декілька спеціальностей скласти іспит випробувальний. Підготуватися можна на сайті, є вся інформація. Приймальна комісія КРНУ у будні працює з 8 до 18 години, у вихідні з 8 до 16. Розташована вона у другому корпусі університету. ВИШ чекає на своїх студентів. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.